чи порадили б ви студенту саме займатися викладацькою діяльністю, там, за спеціальністю, і чи є це певним плюсом для подальшого працевлаштування? Знаєте, мені здається, що так. Якщо є до того бажання, якщо є до того схильність, просто це трохи, я би сказала, особлива така сфера, знаєте, мені здається, що взагалі викладацька діяльність, хоч в школі, ну, не знаю, там, в садочок мені важко собі уявити діяльність там, вже якось так трошки, да, а школа і коледжі, і вища школа, це все дуже специфічна така робота, але вона вимагає, звичайно, знаєте, і відкритості, і напруженості. Це не така легка робота, насправді, якщо чесно, мається на увазі з точки зору емоційної віддачі. І що стосується нашої з вами сфери професійної, так, то ви розумієте, що у нас дуже велика напруженість реформування, і відповідно треба бути, знаєте, як би сказати, тримати руку на пульсі. Якщо юридичні дисципліни викладаєш в Україні, в усякому разі зараз так прямо можеш навіть не впіймати, знаєте, кожного разу відкриваю нормативні акти і передивляюся, чи не було там якихось змін буквально напередодні, бо не впевнена в тому, що немає сюрпризів, так. Але те, що стосується роботи взагалі, да, то викладацька діяльність, вона, по-перше, розвиває вміння говорити і логічно викладати думки. Мені здається, просто юридична професія має одним із найбільших таких, ну, таких особливих моментів – це логічне мислення, логічне викладення думок. Так? І, відповідно, з викладацькою, мабуть, це найбільше схоже в тому. Те, що будь-яка професійна діяльність дає плюс, ну, в подальшому працевлаштуванні, звичайно, ви приходите, ви говорите про те, що ви маєте такий досвід, що ви маєте ораторське мистецтво, у вас однозначно розвивається це, боже, нікуди від цього не подінешся, безумовно. Я думаю, що так.